Сепаратисти минулої доби знову використовували заборонену мінськими угодами зброю. Ніхто з українських військових не загинув, немає і поранених. Про це кажуть у штабі АТО. На опорних пунктах поблизу Авдіївки противник тричі відкривав вогонь із 120-мм мінометів та один раз із зенітної установки. Також обстрілу із мінометів калібру 120 мм зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Піски. Крім того, снайпер вів обстріл опорного пункту в районі селища Опитне, а по позиціях в районі міста Красногорівка Мар'їнського району незаконні збройні формування відкривали кулеметний вогонь.